Урізноманітнити спортивне життя дітей та молоді вирішили активні мешканці села Лази Тячівської територіальної громади. 11 травня на території Лазівської школи відбувся масштабний спортивний фестиваль під назвою «Лейзі Спорт». Реалізація цього проекту стала можливою в результаті співфінансування Європейським Союзом та Британською радою в Україні в партнерстві з ГО «Молодіжна платформа» та Тячівською міською радою. Автором ідеї проведення спортивного фесту стала вчителька місцевої школи Тетяна Оржеховська. Ініціаторка вдячна дирекції школи за те, що охоче підтримали проект та доклали максимум зусиль для організації фесту. Так помітила, дуже учні на перервах у школі приділяють більше уваги своїм гаджетам, телефонам, не виходять на перерву погратися, а сидять і грають в онлайн-ігри. І тому вирішили так, щоб популяризувати спорт. Ми так вирішили, щоб діти могли побачити, що займатися спортом – це насправді дуже і весело, і корисно, і можна багато друзів знайти. Таке масштабне свято спорту провели в Лазах вперше. Воно об'єднало багатьох учасників різного віку, згуртувало цілі сім'ї лазівчан. Зі спортивним почином учасників фестивалю привітали представники влади Тячівської громади. Програма заходу була насиченою і динамічною. Це і масовий легкоатлетичний забіг для старшокласників та учителів, і велосипедна дивогонка для першокласників, веломарафон, різноманітні естафети, рухливо-розвивальні ігри, а також командні змагання «Мама, тато, я, спортивна сім'я». А ще майстер-класи з греко-римської боротьби. З 10 проєктів, які проводяться в Тячівській територіальній громаді за конкурсу пітчинг-проєктів Британська рада в Україні, Тячівська територіальна громада та молодіжна платформа. 4 з них є спортивного напрямку. Лазах стане традиційним і він має право на подальший наступний розвиток, тому що спорт – це те, що зміцнює здоров'я, це те, що об'єднує. І нехай краще дітки займаються тут, змагаються між собою, ніж вони будуть мати шкідливі звички, тому що найголовніше завдання, щоб майбутня здорова нація була здорова, спортивна, щаслива, і це те, що об'єднує. Організацію свята оцінили і учасники перегонів. Найменші мешканці Лазів кажуть, хотіли б, щоб подібні свята проходили в селі і надалі. На мою думку, це дуже круто, що вчителі і адміністрація громади, молодіжна рада подають ініціативу створювати такі свята, такі заходи, коли разом можуть об'єднуватися діти різних, разом з вчителями різних поколінь, з різними інтересами, але всі разом об'єднуються на такому заході цікавому. Я хотів би, щоб фестиваль цей продовжився, доки школа ця є, і щоб усе він був, всі діти будуть спортивні. Переможці та призери змагань отримали заслужені нагороди та солодощі від організаторів і спонсорів свята. А головне – гарний спортивний настрій, море позитиву та заряд бадьорості.